Новий хокейний сезон відкрито. 1 грудня в легкоатлетичному манежі СумДУ розпочався перший тур чемпіонату України з індор-хокею серед жіночих команд сезону 2020-2021 років. В першому матчі нового сезону зустрілись 5 сумських команд. Своїми враженнями від турніру та планами на майбутнє сумські спортсменки поділились із нашою знімальною групою. У новому сезоні в турнірі взяли участь команди Сумської дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо», збірної команди Сумської області, молодіжно-спортивного клубу «Сумчанка», команда Інституту фізкультури СумДПУ та команда Сумського державного університету. Другу неділю поспіль ми тренуємося в цьому залі, дітки наші в «Динамо» тренуються і інші команди також мали змогу трохи підготуватися. Тому, як я бачу, вже по першій грі дуже всі скучили і рівень достатньо такий гарний. У мене враження дуже добрі, мені дуже сподобалось грати з цими суперниками, вони дуже хороші. Мої плани на майбутнє стати, попасти в Сумчанку та отримати мастер спорту. У наступному матчі зіграють чоловічі та жіночі команди з індор-хокею з Києва та Вінниці. Тренер Сумчанки запевняє, перед командою стоять дедалі амбітніші плани. І завітають до нас також чоловічі команди, вони дуже щасливі, тому що вони також вони мають зали, але не мають такого гарного покриття, щоб показати всю свою майстерність. Вони також грають на дуже високому рівні. І з завтрашнього дня розпочинаються бої, будемо грати і чоловічі, і жіночі команди. В зв'язку з причиною пандемії знялися декілька команд – Черкаси, Полтава, але головне, що ці змагання розпочалися. Судді змагань називають початок чемпіонату вдалим. Чудово розпочався сьогоднішній день, прекрасний теплий зал, світлий, ігри дуже цікаві, агресії ніякої немає, всі дуже дружно друг другу розположені, тому у нас все добре. Найбільш інтригуючим був поєдинок між молодіжно-спортивним клубом «Сумчанка» та командою СумДУ. Гравці «Сумчанки» уповні показали свою майстерність та волю до перемоги, адже побороли своїх суперниць із рахунком 15-0. Ні для кого це не секрет, це наші щоденні тренування, це наша підготовка, це наші виїзди на міжнародні змагання, це наші тест-матчі між собою. Також ми граємо з хлопцями, які в нас є в «Динамо», вже тренуються. І ми вже тоді на цьому намагаємося відтренувати свої тактичні навички, там нові, або все те, що ми тренуємо на тренуваннях. І вже тоді на них намагаємося відточити все це, щоб потім на 101% показати на змаганнях. Игра проходит, мы пока проигрываем, но я думаю, что сейчас еще 2 периода впереди, поэтому мы можем их догнать. Я думаю, по крайней мере, ничью можно будет. Очень трудно среди всех выбрать какие-то лучших игроков, чтобы никого еще не обидеть. Все тоже хотят поиграть, выйти на поле, проявить себя. И вот трудности в том, для того, чтобы выбрать именно тех, кто будет проявлять себя, забивать голы. У зв'язку з карантинними обмеженнями гра пройшла без глядацької підтримки. Проте всі команди налаштовані на високі результати та певні, що успішний початок зимового сезону дасть старт їхнім новим медальним залікам.